Я відразу мушу обмовитися. Звичайно, в нас в титлі стоїть слово «концептуалізм», але ті, хто прийшли специфічно шукати концептуаліст, його не знайдуть. Так, як і ми його не знайшли, бо ми його шукали. Але, власне, про це трошки я зараз розповім. І після цього у нас процедура така. Тобто я трохи розповім про сам проект, потім ми подивимося відео про наших героїв, і потім ми разом тут поговоримо і буде можливість задати питання. Гаразд? Тобто ми десь так очікуємо півтори години, більше вас не будемо мучити, якщо все піде добре, нічого не впаде, і нас нічого не зіпсує. Ми дійсно починали з тої думки, що якась така несправедливість, ну, певні типи мистецтва, наприклад, такі як концептуалізм, зазвичай асоціюють з Москвою, Україні, з Одесою. Хто з вас цікавиться, вийшла така книжечка недавно, Воздвіженка центр в Києві видав, Льоні Войцехова, одеського художника, і це ціла книжка його фантазій. Тобто це проекти, які він ніколи не створив, воно так і називається проекти, і це класичний концептуалізм, в такому сенсі, як розуміли його в 60-х роках. Та? Тобто художник конструював ідею, а матеріально вона не мусила, в принципі, втілюватися. Але от зазвичай була така якась конструкція, що Львів, він стояв збоку. Да? Тобто його тут не було, тут було щось інакше. І одне з наших питань було, а чи був він тут у Львові? Тому ми, це було одне з питань, але у нас була специфічна методологія. Тобто ми хотіли, ну, оскільки ми центр міської історії, тобто ми не хотіли дивитися виключно на автора, як на агента, який все робить. І ми хотіли побачити, яка є роль міста і місця в тому, як конструювалися ті чи інші художники, чи ті чи інші ситуації, тусовки, зв'язки і так далі. Тому вибірка наша специфічна. Ми взяли за основу, більше 10, не хотіли кругу суму, взяли 11 художників. І всі вони, на наш погляд, вони показують певний згусток, кожний з них чи кожна з них належить до певного згустку, який у Львові конструювався через різні мережі, через різні простори. І ми шукали відповіді на питання, от як вони бачили себе в цей час, як вони бачили себе в стосунку з ходу-заходу і так далі. Тому я тут відразу хочу обмовити, що відео не було відео в такому класичному сенсі, що це, наприклад, кіно про Олену Турянську. Це була частина нашого дослідницького проєкту, який далі розгортається. Тобто це відео, яке ви побачите, було зроблене, звичайно, режисеркою. Вона тут є, Оля Поворозник, і були в нас оператор, і звукорежисер, і ми мали певний сценарій, але все рівно у нас було досить багато спонтанності. Основне питання, яке ми хотіли дослідити, які є місця, які важливі ці місця для художників того періоду, а період ми окреслювали як 80-ті, 90-ті. Нас надихали деякі проекти, наприклад, ось цей проект, як книжка «Попелей» Сесіль Вайтінг, і це, наприклад, про те, як Лос-Анджелес змінюється під впливом певних художників, ну, в даному випадку художники, які асоціюються з поп-артом, так? Але я ще раз тут наголошую, що наша фантазія така, побачити Львів теж як місто певних художників. Ну, наприклад, LA їм повезло більше, бо вже туди художники, які переїжджали, вони переїжджали з певною, ну, там, з мушлями своїми, та? Там, чи вони поп-артисти, чи вони концептуальні художники. У Львові це трошки інакше було, але ми пробували знайти мову, якою можна було говорити про наших місцевих художників. Ну і такі про місто як простір, це теж одна з важливих аспектів цього проєкту. Оце, наприклад, Девід Хокні, один з ключових художників Лос-Анджелеса. І я сподіваюся, що наші художники, вони теж десь колись війдуть в такі онтології. Тобто наша вибірка була, це Олена Турянська, Георгій Косован, він не художник, перепрошую. Андрій Сагайдаковський, Андрій Бояров, Антоніна Денисюк, Володко Костирко, Гейна Кравський, Михайло Французов, Володко Кауфман, Ігор Подольчак, Сергій Якунін. Ми хотіли більше жінок, але не складалося. Тобто ми, звичайно, були за якийсь такий гендерний паритет.
Ми хотіли ще сюди включити Жигульську, але Жигульська зараз в такому стані, що досить важко знімати з нею історії. І, як ви розумієте, кожна з цих людей, чи Лодко Костенко, чи Равський, чи Турянська, чи Сайдаковський, крім Косована, вони презентують певну так би мистецьку групу. Але Косован для нас дуже важливий, бо він виявився в якийсь сюжет дуже важливим таким місточком і творцем просторів, про які ми якраз хотіли, які ми хотіли подосліджувати. Я тут буду, воно є в презентації, але я так спробую коротко сказати. Нас дуже цікавило сама роль майстерні, яку в різних теоріях, антропологічних теоріях чи в теоріях, пов'язаних з мистецтвом, їх про них пишуть вже з 70-х років. З кінця 70-х років це взагалом поширена теза, що місце, де твориться мистецтво, має попадати в фокус. Тобто художник чи художниця не працюють в космосі. Вони десь це творять, вони ходять по якихось вулицях і потім вони виставляють в якихось це місцях. І, власне, тут приходить, це наша Олена, але це не є місце, де вона творить мистецтво, і ви про це теж побачите ще. Також нас цікаве питання, окей, ми, наприклад, розуміємо, що є місце, яке всі добре знаємо, як майстерня, так, художня майстерня. Але чи тільки, чи може бути якийсь інший сюжет? І виявилось, що може, цілий ряд художників в цьому навіть наборі, який ми мали, ствердили і підкреслили, що вони свідомо не мають майстерні. Тобто для них майстернею є щось інше, це зазвичай простір міста, в якому вони працюють специфічно. І один з найяскравіших прикладів – це Лодко Кауфман, який розповідав, що він творить кубла в тих місцях, в яких він може зупинитися. Та? Тобто він як пташка чи як хорьок риє собі ямку, чи як пташка робить гніздо, і в тому гнізді він тимчасово творить. Та? Це трошки випадає взагалом з цієї концепції, що є місце творчості, є дорога додому чи дорога в галерею, де ця творчість показується. Але воно теж свідчить і показує досить цікавий оцей сюжет, що ми не завжди знаємо. Ну, тобто ми можемо мати якусь теорію наперед, там, наприклад, уявити, що ну так, всі ж художники мусять мати майстерню. Ні, це не очевидно. Не всі мусять мати майстерню, а такі, як, які творять проєкти тільки в голові, вони взагалі не потребують майстерні, вони можуть працювати в кав'ярнях. Так? Теж нас надихав проєкт, який називав, ну, це австралійського автора, фотографа Пола Барбера, який називається Where They Create. І це художник, який їздить по всьому світу. Нам Андрій Бояров, який тут є, він нам колись ткнув пальцем в цей проєкт. І я так як за ним вже слідкую багато років, він розростається і розростається. І, власне, це фотографічне дослідження місць, де творять художники. Where They Create, не тільки художники, письменники, взагалі, де творять люди. Да? Архітектори мають майстерні дуже часто. Такі місця називають розумними сюжетами, там, позичаючи слова Фуко як гетеротопії, Оже називає їх не місцями. І тут важливе це розрізнення, тому що дім, де ти живеш, наприклад, твоє помешкання, це є місце життя. Та? Тобто там відбуваються якісь важливі процеси, які конструюють чи допомагають конструювати ідентичності. А є оце поняття не місць або гетеротопії, тобто це місця, в яких нема живих, тобто там є живі, але вони туди приходять і звідти йдуть. Тобто це простори, які зазвичай їх там називають як лазні, готелі, борделі, галереї. Тобто це все простори, де, як цитата, простори зустрічі безліч соціальних ритуалів, де немає корінних мешканців, де всі принципово чужі. Ну, коли приходимо на виставку, там же ж, наприклад, прошу, в Зизі ніхто не живе, я надіюсь. І там вони тільки зустрічаються. Ну і подібні простори хтось мусив створювати. І у Львові ці простори з'являються після 86-го року в контексті перебудови, тобто є певний політичний контекст. І найпершим творцем, ну поки що нам все це показує, незалежною, умовно, галереєю Львові, був Георгій Косова. Тобто він є активним співтворцем тих смислів, які формуються в той час у Львові. І перша виставка Олени Турянської відбулася саме в цій галереї. Та? Тобто, ясно, що це якась там, ну, можливо, співпадіння, історія, але ми якби теж хотіли подивитися, як працюють такі агенти в тих немісцях. Тобто, як вони конструюють ці немісця. Тобто, місця, де зустрічаються люди для реалізації певних ритуалів.
Ну, це особливе не місце у Львові, так? Ми всі добре знаємо. Там відбуваються не проекти, або специфічні проекти. Окей. Я думаю, що цього нам буде достатньо. Я почав з того, що ми шукали концептуалізм. Чи ми його знайшли? Напевно, ні. Більшості наших авторів ми питалися, наших героїв, ми питалися, я пригадую, як ми в Тоні Денисюк розпитали, а був у Львові концептуалізм? І вони в більшості нам казали, та ні, не було. Але коли ми починаємо аналізувати саму практику, ну, що робила людина, це моє крісло може сісти, не переживай. То воно не так очевидно. Тобто ці речі, ну, якщо ми розуміємо класично Кошута, класичну роботу тільки з текстом, концептуалізм як тільки ідея, яка не має матеріального виразу, то напевно, хоча, наприклад, у нас був Юрій Соколов, який робив класичний концептуалізм, і він львівський художник. Да? Але, наприклад, якщо дивитися на одного з моїх улюблених покійних вже художників Джона Бальдезарі, він ж дуже емоційний, при тому залишається концептуалістом. У нього дуже багато зображень, але ці зображення інакше трактуються. Він належить більше до цього picture generation, до якого ми можемо легко вписати Андрія Боярова. Наприклад, ми виявили, що ну, Тоня Денисюк дуже чітко попадає в зону конкретного мистецтва. Дуже складно фреймити Турянську, з нею складно взагалом. Ну, Сагайдаковський – це живопис, чи це теж щось концептуальне, тому що текст відіграє дуже важливу роль в його живописі. І в нас більше виникало питання, чи якщо людина працює з онтологією зображення, якщо людина піддає сумніву зображення, це є концептуалізм чи це не концептуалізм? Якщо людина займається таким більш комплексним перформансом, в якому, в принципі, твір мистецтва не є важливим, але є щось інше важливе. Це концептуалізм чи це не концептуалізм? Взаємодія тексту образу, і цілий ряд художників у Львові, які працюють на взаємодії тексту і зображення, це що? Це концептуалізм чи це щось інше? Концепція без втілення. Після того, як ми розмовляли з Косованом і історії про Платона Сильвестрова, який вигадував, як Льоня Войцехов, проекти, про те, як вони будуть скидати на Львів курей з літака, як вони будуть влаштовувати суперакції, ну, з вертольота. Тобто один з важливих проєктів, і подібний проєкт постійно фантазував Кауфман, він дуже хотів домашніх курей скинути над Львовом, тобто тварин, які не можуть літати, ну, номінально можуть, та, але ж не можуть. І подивитися, що буде, якщо це все запустить. Ну, це чистої води концептуалізм. Він був у Львові. Апропріація, використання чужих образів для конструювання нових образів, теж любимий прийом цілого ряду художників, покоління художників 70-х. Ми це теж виявили у Львові. Тому, якби питання, напевно, в класичному розумінні, напевно, так, концептуалізм був в 60-х. Але якщо ми дивимося на те, як працює, ну, на стратегії, на методи авторів, тобто, як вони працюють з зображенням, чи це важливе взагалі щось зображати, як вони працюють з формою, то тут нема таких однозначностей. І що важливо, ми виявили, що Львів є дуже важливим агентом. Тобто місто виступає дуже важливим агентом в творенні тих сюжетів, тих форм. І та ж сама Тоня Денисюк нам розказувала, що на неї впливав навіть ритм ходіння, який вона потім в тій чи іншій формі реалізовувала в своєму мистецтві. А як з Турянською ви зараз побачите в нашій історії, то в неї просто є ритуал. Ритуал ходіння по місту, який напевно, невидимий в витинанці, але він дуже важливий. Так? Зараз ми подивимося разом ці два сюжети. І ще раз нагадую, ці сюжети – це не є просто історії про галериста і про художницю. Ці сюжети є нашим частиною нашого дослідження, і наша сьогоднішня зустріч – це є продовження теж цього дослідження, хоча називається вона вже зараз перетворення історії. Так? Тобто ці історії, які ми перетворюємо на щось інше. Ми можемо виключити світло. Ще раз вас вітаю. Не п'ю воду. У вас теж будуть мікрофони свої. А покажіть, як ними користуватися. Так, зараз ми зробимо. Це йде ще буде картинка. Ну, так я почну говорити.
Я задам кілька запитань, а далі ми маємо можливість теж задати запитання. Я ще раз хочу наголосити, що ми продовжуємо досліджувати цей сюжет, що таке львівська штука і наскільки місто впливає взагалом на креативні практики. І більше ми беремо цей період 80-х чи ранніх 90-х. І я в тому контексті хотів запитати про саме ваше знайомство. Якби міф загальний говорить, що Косован зробив першу виставку Олени Турянської. І як це було? Це знову було якось пов'язано з Сильвестровим? Чи ти біля лакомки її знайшов? Де це було? Пов'язано було з п'янкою. Просто в мене було 30 років, і ми святкували в майстерні Волея Капустяка. І на той час подружка вже була Леся Риба з Англії, художниця, а вона подружка Оленки Турянської. І от, ну, прийшла Оленка, от перший раз я тоді побачив Оленку Турянську. От потім, ну, ми так познайомилися, і, ну, періодично я заходив в майстерню. Навіть не то, що в майстерню, ну, там зустрічалися, Оленка робила ікони на шклі, фольк-арт такий, і в якийсь рік, напевно, 94-й. Я думаю, 93-му, ну, я вже в тебе була. Це проточні з історії. Ми в Данію їздили. Ми цього заставили витягнути, це от я про стерпик знайшла. Да? Ну, да. Ну, значить, десь так, да. І я зайшов в майстерню і бачу, а Оленка робить ветинанки. Я кажу, це супер. От то, ну, так собі, а це супер. І от я запропонував зробити, правильно, да, да. Спочатку була виставка, а потім от, ну, так, перша виставка, потім була спроба поїхати в Данію. Ну, там тоді Сурмач настояв, щоб була Дзенька. Я хотів, щоб Оленка була, а він настояв, щоб Дзенька була. Ну і так от вийшло. Але от фактично там, ну, з 91-го року от ми познайомилися, ну і далі так же довго тоді думали, як експонувати ветинанки. От в рамку ж не натягнеш, як то саме. Ну, але я того ніколи не забуду, придумали. Тому що то в той час взагалі нічого не було. Тобто, добре, була ідея поміж дві шиби. Шиба була тільки трійка, тобто дві шиби – це шістка. Воно тяжке, як холєра. Як його скріпити? Мені хлопці-металісти гнули якісь спеціальні скоби, які треба було стягувати ззаду шнурком. Це паскудно виглядало. Ми шукали той шнурок, знизу це було жахливо. І я пам'ятаю, як десь глупа ніч, ми закінчили з тобою вішати, і вже сил у нас не було ніяких, руки були як в орангутан. І ми з Косуваном сидимо посередині розбебеханої галереї, якісь папери, шнурки, якісь куски газет, якісь бог знає що, такі просто слів нема. Ну, а це був дуже гарний час, так що дякую тобі. Ні. Бо якщо б не Жора, то навряд чи я би, напевно, далі займалася тим, чим займалася, тому що якось так віри в себе не було жодної, він мені якраз дав. Дякую тобі, рідний. Нема за що боріться. Скажи, ти кажеш, це було супер. А звідки ти знав, що це супер? Ну, чесно кажучи, тяжко сказати, тому що ну, я ніколи не думав, що я буду займатися мистецтвом. Просто, ну, абсолютно об'єктивно. Звичайно, ну, звичайне життя, але в школі в старших класах, от я познайомився, бо то там Кутузова, тепер ще Тарнавського, ми грали в футбол, я познайомився з Капустяком Олегом. От. А він готувався, якби, ну, хотів поступити в прикладний, і от ми якби з ним так стоваришували, і так з ним поступово, потім. Дивно, ну, і абсолютно відверто, значить, в школі нас повели на виставку Реріха, можна навіть точно довідатися, який це був рік, бо я вже не пам'ятаю. І на мене враження, ну, як спалах якийсь. Через багато років я відвідав виставку Реріха, я обалдів, наскільки я був стильний, що на мене так Реріх, таке враження те саме.
І я почав цікавитися, от ми з Капустяком ходили на виставки, їздили по Прибалтиці, ну, вже студентами. І поступово я, ну, я не хотів бути вже от викладачем, а хотів займатися мистецтвом. Ну, при радянській владі, ну, це було якось тяжко, незручно. А як вже кооперативний рух пішов, ну, от тоді... Тоді якось це вже матеріалізовувалося, але знову таки я не усвідомлював, що і як. І от дійсно зустріч з Шулєвим і курси лікбеза Сільвестрова, от вони якось, ну, вони додали. А ну, потім знайомство з одним, з другим, з третім. І через це вже ти розумів, що ну, не суть важне, що зображено. А суть важне, як зображено і що за цим стоїть. От. І тому я коли от Валенки побачив оті ветеранки, які якби, ну, такі, ну, фольклорні, от, якби тема фольклорна, давно ветинали, там, вирізали там, всякі те саме, але тут якось інакше воно робиться, ну мені це сподобалося, вразило. Я сказав, що да, дійсно, давай робити виставку. Це кайфово. І так от воно і вийшло. І я б радий, що от ветеранка отак стала, Турянська стала ветеранкою і пішла. Скажи, Оленко, а от твої німецькі колеги, як вони називають те, що ти робиш? Вони мають якісь дефініції для цього? Ну, я так розумію, концептуалізмом не називають. Ні, не називають. Тобто, в принципі, мене ніколи не цікавило саме, тобто, мене цікавить самоідентифікація, але в жодний спосіб не самодефініція. Тобто я ніколи не задумав, ми навіть ніколи не мали розмов, чесно кажучи, на цю тему. Тонь, правда, ніколи не було нічого такого, навіть з німцями. Ніколи, так? Ніяк не називають. А ти як називаєш те, що робить Оленка? Ну так от назвав. Ветеранки. То ветеранки просто, ну. Мінімалісти, всі мінімалісти. Ну, мінімалісти, не мінімалісти. Це. Як там не крути, це ветинання, це ветинанка. А вже далі, вже, що хочеш, можна ізмів там вже напридумувати, начитатися. Чесно кажучи, мене найбільше мене, ну як сказати, це напевно не смішно, якесь своє власне его. І все решта, коли я читаю про себе майстриня ветинанки, тут я зачепу стелю вкручуюся. Хоча, в принципі, люди нічого поганого не мають на увазі. Тобто, напевно. Майстриня. Так, ну якось так. Ну, але нехай буде. Я вчора в кіно був про цю поразку Горецвіти, там коментував цей Гуцул знаменитий, він каже, ну вона от, але ж вона в першу чергу жінка, звичайно. І він пояснює знову через це. А от як це загалом, може ти маєш якесь пояснення, ну, наприклад, Зеня, Тоня і ти виразно геометричні художники, художниці. І чоловіків у нас, які таким методом працюють, небагато. Це якось можна пояснити? Я не знаю. Я стала чітко геометрична під впливом, наприклад, чорно-білих тонівних робіт. Тобто це я чесно признаюся, що вони на мене величезне враження свого часу справили. І мене воно якось розвернуло і повернуло. Тому що навіть якщо подивитися те, що я виставляла, наприклад, в Жорі тоді, то воно було куди більш таке хаотично, анархічне, розтріпано, розхристане і тому подібні речі. Тобто там якісь були купа накладок, вони були дуже складно сурядні в мене, які роботи. А коли от я побачила тоніні роботи, в мене якось так спростилося це все, і через, напевно, в мене був довший період, що мене дійсно дуже конструктивізм цікавив як такий, так, але потім просто якось знову мене винесло на якісь свої речі. Ну, на, знаєш, як тобі сказати, дуже багато це пояснює, типу, знову ж таки, притаманно жіночим вишивкою хрестиком, але будь-я, напевно, би... Це хрестики. З того боку би не заходили. Мені тяжко сказати, не знаю. Тобто щодо тоніних робіт, то часто я чую, що це конкретне мистецтво, і те визначення ще з 30-х, там, Тео фон, ну, Дузбурга. А мені дуже дивно, тому що, наприклад, для мене її мистецтво дуже глибоко метафізичне. Я чомусь дуже рідко хто коли про це... Але поза тим, це дуже абстрактне мистецтво. Очевидно, так. Ну, дійсно, так. Коло. Ну, я би сказала, в принципі, ну, дякую, що ви так до мене звернулися. От, я би сказала, що в Оленки, скорше за все, і те, що робить Олена, це є об'єкти. Ну, по суті, собі. Більше, так. Чому папір? Так, тому що ветеранка, вона з самого початку вона передбачала те, що ветеранка і є об'єктом. Тобто її використовували побудово
як заслонку для вікна. От, або прикрасу. Тоня, тільки не з'їжджаємо в хресті. Ні, я кажу про те, що не працює. Тобто, чи є це мистецтво, бо що то було жіноче мистецтво, чи там і так далі. Тобто, ми можемо визначати по-різному, і хто це робив, і в який час це робив. Але те, що лейтенантка, в принципі, належала до української культури, до українського мистецтва, це був спосіб бачення і спосіб бачення власне об'єкту, так, який був в побутовому використанні, отак от скажімо. Так. Ці об'єкти могли бути і інші. Тобто ця ветеранка могла бути із дерева, вона могла бути будь-яка, так і випалювання. Ми знаємо дуже багато тих прикладів. Але головне, власне, чим характерні її об'єкти, те, що вони граються з простором і одночасно, тобто світло і пляма, вони разом працюють і створюють ну, якусь свою ритміку, якусь свою риторику для сприйняття вже глядача. Слухай, а до речі, Сяхо? Чого? Сяхо ж так само графіку робив, правда? Цей Сергій Братковський. Так, так. Ну, власне, ти кажу, чоловіків не було. Було. Ну, був Сяхо так само, але, власне, коли чи я перший раз... Ні, ну Сяхо є, так, він є. Вибачте, що я вас забираю вчасно, але... Я знаю, що не були. А де? Говори, говори. Сяхо в Флори, він би прийшов. Він зараз у Львові. Ага. Завтра день народу. Ну, окей, добре. Завтра день народу. Прикатилявся. Ну, справа в тому, що, власне, коли я почала симпозіум Одинова, ну, це було ще перед тим. У мене було величезне бажання створити виставку, котра була десь з внутрішнім мистецтвом, так пов'язана. І для нас це було, тоді ще не було конкретного мистецтва, тоді це було пояснення конструктивізму, і конструктивізм, в свою чергу, виявилося, що на Заході вони не хочуть сприймати це поняття, тому що це поняття було там, допустимо, ще в 20-х роках, 30-х, так, і на тому крапка. Ну, виявилося, що не так, тому що як і всюди, мистецтвознавство – це дуже, дуже новий такий шлях, і особливо новий шлях для сучасного мистецтва, і немає конкретних таких визначень. Тобто, я тоді звернулася до Олени і до Галі Жигульської, тобто до Дзені, от, і думаючи, що ми втрьох зробимо таку виставку. Ну, на жаль, більше нікого і не знайшлося. Тоді з Братковським я була знайома, ну, але він якось так дуже скромно показував свої роботи. І одного чоловіка нам би було б досить в нашій компанії. Але, на жаль, це не сталося, тому що я зрозуміла, що просто більше я нічого не зроблю. Це треба запрошувати якихось колег з-за кордону. Ну і разом з тим я поїхала ще тоді в галерею до Карася Євгена. От, там перелопатила ті всі фонди його і зрозуміла, що так як Богдан зараз сказав, що там от є втручення концептуалізму, так, ну, оскільки сьогодні розмова така, так? Тобто є художники, які займалися абстрактним мистецтвом, які займалися, там, допустимо, ще якимось мистецтвом там, і так далі. Ну, але мали там, допустимо, у своїй творчості по одній-дві роботи, які би були пов'язані, власне, з конкретним мистецтвом. І на тому баста, закінчувалося. Ну і для мене було зрозуміло одне тільки, що за збручем десь повністю міняється ментальність, і тобто виникає замість тої гірської ментальності конструктивістичної, так, або геометричної, все починається рослинність, так і починається дикий схід. Тобто це пов'язано не тільки з горами, а це пов'язано і зі степом. Тобто вона поступово зникає, кудись вона розплавляється, розчиняється і все геть. Вже залишається тільки Малевич, так, який ну, фактично там хати якісь перейняв, розмальовані на Східній Україні, буквально величезними полосами, ну і отак от. Тобто я надихнулася тим, що більше такого і не буде. Треба звертатися до колег на Заході і, відповідно, такої виставки виставляти постійно самих себе було б нецікаво. Так, і звернулася тоді до Селедоковського Андрія і до інших художників, які дуже приємні. Я не знаю, чи тут хтось є сьогодні. Андрія Боярова, тоді якраз він з Сталіна приїхав. От. І ми створили перший симпозіум разом під егідою, чи завдяки Борису Григоровичу Лозницькому, який в мене дуже повірив. От і так. Так що таким чином конструктивізм чи геометричне мистецтво з Зеленкіними об'єктами, з Дзяніними роботами, з Братковськими, мабуть, зі мною. От він повернувся як художник. Дякую. Це
була Тоня Денисюк, хто не знає, ще одна героїня нашого проєкту. Але я хочу знову вернутися до концептуалізму. Ти показувала твій артбук. Так. І це класична концептуальна штука, бо, можливо, вона це з твоєї точки може би не мала бути втілена, але вона була втілена. І я маю на увазі оця гра тексту з чим? З візуальністю. Та? Вона все-таки ти бавилася в цю штуку, ну, якби в концептуальний сюжет? Скажи мені, будь ласка, а що ти в даному зараз моменті вкладаєш, тобто давай дефініцію розберемося, тобто що для тебе концептуалізм? Ну от я з тим намагаюся давно розібратися. Я просто намагаюся зрозуміти, з якої точки зору ти диференціюєш цей артбук як концепт, бо я його так не диференціюю. Ну, я можу пояснити, бо в концептуалізмі вважається, що текстова чи ідейна частина повинна домінувати над візуальною, так? Тобто як в конкретному мистецтві. Ти хочеш сказати, що там домінувала ідея над формою, по-моєму, на відвору? Ну, я навіть не знаю, що там домінувало. Але я до того, що ти грала з текстом і з візуальністю. Як ти це взагалом сприймала, саму цю гру? От, що ти робила з тим артбуком? Ну, то була просто своя конкретна історія, якісь з моїми особистими речами. Тобто, це дуже суб'єктивна річ. Свого часу я мала любові товариство, ми бавилися в різні ігри, і ми, начитавшись Хуліо Кортасара гри в класи, тобто ми грали в класи по місту. Тут у нас був свій ритуал, як ти кажеш, ходження і тому подібні речі. Коли свого часу мені в Фрайбурзі запропонували зробити, тобто у нас компанія зібралася зробити артбуки, бо там в дерев'яному боксі там три артбуки. Мій, Гарольда Германа і ще одного фотографа відомого німецького. Значить, нам прийшла в голову ця думка, і Гарольд написав текст, який мені дуже нагадав цю нашу гру в класі, тому що не знав цю історію. Ну, одним словом, знаєш, це дуже класна штука, коли одне тягне за собою друге, і такий виходить палімсест на палімсесті, далі ще один палімсест. І тому, відповідно, я цю книжку складала таким чином, тобто я розклала його, автор мені дозволив робити з текстом все, що я вважаю за потрібне. Я цей текст розклала на запчастини, фактично там є 300 з чимось варіантів складення і прочитання цього тексту. Тобто хоч як оракул, хочеш як забавка. Для мене це була абсолютно суб'єктивна, ну, така гра, забава, тятка, якось так. Чи я правильно розумію, одною з можливих метафор чи образів, які дозволили тобі створити цей твір, була гра в місті? Фактично так. Можна сказати так. Можна сказати, що агентом створення цього... Ні, саме місто ні. Тобто історії, які були пов'язані з містом через певних людей. Ага. Прекрасно. Ми ще щось знайшли? Так. Свіже. І нове. Я ще хотів тебе запитатися, Жора. А от як відбувалися ті ваші лекторії Платона Сильвестрова? Він ставав на трибуну і розказував вам, що таке поп-арт, концептуальне мистецтво, пост-дада, дада, флюксус. Як, що це було? Спочатку була струна. Трибуна була при столі. От і вся трибуна. Це все було дуже, дуже спонтанно. Не було ніяких таких чітких, от сьогодні от про то. Ми могли починати про одне, а закінчувати інше. І тому плюс заходили різні художники, різні люди, і хтось долучався, хтось перебивав і заводив нас в іншу якусь тему. І тому ну, не було, нема такого чіткого, що от курс типу молодого бойця, от сьогодні там одна лекція, завтра друга. Ні, це життя. Це все життя, от щоденне життя. Ну, практично як на роботу, як в бурсу, от, як в бурсу от ходиш, отак от так і відбувалося. Кожен день якісь розмови, якісь книжки, там хтось щось прочитав, якусь книжку, чи якийсь фільм, типу, а той кадр пам'ятаєш, а як постановка, як там тіні, світло, тінь, там, і пішло поїхати. Якось так. Це все було як гра. От як гра, як життя, от кожен день. От так от воно і відбувалося. А ти казав в цьому сюжеті коло галереї Три Крапки. Хто належав до кола галереї Три Крапки? Ну, в принципі, я буду сказати, ну це от майстерня Сильвестрова. Це поза всякими сумнівами. Вони, ну, багато
на мене впливали. От, ну, от, Володя Богуславський, він якби так трошки якби в стороні, але я дуже, дуже люблю його мистецтво, і ми так часто з ним зустрічаємося і спілкуємося на різні теми. Ну, мені подобається і як людина, і його естетика така, ну, делікатна. От, це ну, і молоді там Стас Горський, тоді якби там Дзиньок. Ну, тобто, в принципі, одне хапається за друге, і от так от воно і кружляється, і крутиться. Ну, то, от я пам'ятаю, ну, прийшли молоді тоді Ігор Янович молодший, прийшов, і що от виставка там студентів. І тоді от якби там і виставка Костирка, він тоді проходив під назвою Бармацуця. Це теж перша виставка Костирка так, була. Ну, це така студентська була виставка, але там якраз Ігор Янович молодший. Костирик Бармацуця. Лодко Костирка, ще я вже не пам'ятаю хто. Там, скажімо, Бергера якось. Ну, тобто, спочатку це було так, я запрошував, мені радили, а потім вже до мене приходили і пропонували. А от давай зробимо виставку, от таку, сяку, от що, як. Ну і там бувало так, що, скажімо, в майстерні на бувшій вулиці Дзержинського, от я там казав, що там пропоную зробити, та ти знаєш, якось так відморозся. Ну і ми так делікатно якби з'їжджали. Була художня рада на Дзержинського. Ну не художня рада, ну так, як кажуть, там десь на каві, там так, 5-20, ну і ми когось ну, пропонували зробити виставку, що я би, можливо, і не робив, от, але тим не менше. Тобто, в даній ситуації, я хочу сказати, що мене там от називають там, і таким, і сяким. Я, якщо примітивно сказати, завгосп, я предоставляв приміщення. Ну, ясна річ, що радився, там, якісь друзі, проще. Тепер то модно, куратор, комісар, там, ще щось там, і таке інше. Я допомагав художнику. Моє завдання було допомогти. Я себе жодним чином, от там розказуєте, я не несу себе якимось... Ти сам розказував. Я розказував, з такої точки зору, що я допомагав художникам. От, я не створював якесь арт-середовище, я допомагав художнику, ну і в тому контексті я входив в то середовище. Не більше, не менше. Я не є мистецтвознавцем. Я просто звичайна людина, яка допомагала художникам. І надалі, по можливості, ну, зараз вже ні, а раніше я допомагав. Зараз я вже на пенсії. Я ще Оленки хотів запитатися, і можна буде задавати питання. Зазвичай цей період характерний для тусовок. Ну, так, чи навпаки, можна сказати, що в цей період багато було тусовок. Ну, там, група «Шлях», група «Сильвестрова», група «Соколова». І при тому, що от група Соколова могли послати людей з групи Сильвестрова до Касавана. Ти взагалом якось до якої групи тебе можна приписати? Ну от в цих мережах, да? Тобто ти мережна. Ні. Тобто, по-перше, я була від них всіх молодша. Тобто я взагалі туди попала. Тобто, якби не Жора, то тобто я. Спочатку взагалі на них всіх дивилася з розв'язкою пастю, знаєш, що називається, тому що попасти до нього туди, то було складно. Потім вони мене, чесно кажучи, трошки лякали, тобто вони були дуже буйні всі. Особливо, коли вип'ю, тобто, ні, я не належала. Тобто, з багатьох причин, але все лише особливостей характер. А як ти взагалом бачила, бо дуже часто нам кажуть, що ті середовища не пересікались. Тому, наприклад, там шляхівці вважали там групу Сильвестрова космополітичною, а ті, навпаки, вважали цих якимось там фольклорними чи ще якимось. А ти зі сторони якось як це бачила? Ти знаєш, в мене було, чесно кажучи, ще моє окреме товариство, і я, що так направду, тобто. Ніколи не задавалася якимось. Тобто мені подобалися певні люди там, мені цікаві були певні люди тут. І спілкувалася з тими людьми, які мені були цікаві, задаватися аналізами, хто куди, з ким і як. І якось, ну, тобто тут, на жаль, нічого цікавого розказати не було. Ну, це теж цікаво.
Ми можемо запитати у нашого галериста і нашої художниці будь-що, що нам допоможе пролити світло, чи був у Львові концептуалізм. Вибачте. Чи є бажаючі? Є. А там є ще один мікрофон. Вікторію, сідай назад. Артур Іжевський. Я, власне, в період, я насправді мистецькознавець, ну, кандидат мистецькознавства, це інститут народознавства. Але в той період існування Галарту я був студентом коледжу імені Туша. І це була єдина галерея, по суті, яка була найближча до училища художнього імені Туша. Тому вона була по-своєму цікава. Ну, дійсно, це був культурний шок, скажімо так. Я би окреслив таких три культурних шоки. З другої половини 80-х років і, власне, початок 90-х. Це, перше, це були, напевно, що виставки, ті, що тривали такі під час свята міста Львова. Вони скрізь були по місту, дворик Бернадинів і так далі. І там в тих виставках приймали участь і викладачі, в тому числі мистецьких закладів і факультетів Львова. От. Слідуючи, напевно, що культурним шоком, треба сказати, що це була виставка в костелі Марії Сніжної. От, мені просто цікаве це ну, відношення до тої виставки. Це виставка ще, по-моєму, 87-го року, якась така протестна щодо чи спілки художників, що їм, власне, цим протестним художникам дозволили ну, там виставитися. Хоча вона, звичайно, що по змісту, як я ще дитиною, я ще не вступив тоді в Турша коледж. Ну, в порівнянні з діяльністю галереї Галарт, вона більш була чимось таким банальними певними спробами, такими зробити щось, якусь концепцію з того. Це був просто як протест. І дійсно, очевидно, що починаючи з галереї Галарт, ну, у Львові почалася формуватися ну, якийсь оці новий концептуалізм. От я хотів би, ну, щодо того тих моїх думок, почути ваші якісь такі, можливо, репліки. Гаразд. Ну, ми погоджуємося третю про Галарт, напевно, а дві перших. День міста ти пам'ятаєш в 86-му році, як художники вперше вийшли? Я пам'ятаю. До речі, Марія Шур зараз була виставлена на Фейсбуці, там фантастична підбірка фотографій. Тільки це не перший, по-моєму. Ні, ну перший в Бернандинах, а потім в Марії Снежній. Тут, якщо я не помиляюся, то на той час вже існував такий об'єднання молодіжних клубів. От, це було під егідою міського комсомолу. Ну, що тут скривати? Ну, так було, так, клуб творчої молоді. Клуб творчої молоді, то зовсім інше, то раніше. То вже вони такі вже, на той час вони вже старушки були. От, об'єднання молодіжних клубів, воно було створено, я не пам'ятаю, ну, по-моєму, в ті часи було створене, там такий нині покійний Славік Кіт, там Марк Зархін починав теж свої штучки. От. І якраз то ще радянський час був, і тому навіть от, в Бернандинах треба було дозвіл, це рівно. То тільки здається, що от анархія, от, типу, там, завтра вішаємо картини. Ні, це саме. Був дозвіл, і тоді от пішли, от, робили ці виставки. Дійсно там були і викладачі, і студенти, і не студенти, всі робили і виставлялися. То таке стихійне було в Бернандинах, вже в Марії Снежної, вже якби там, ну мені здається, там вже трошки так, якби вже так трошки по тусовках. Там вже і середовище майбутнього центру Європи, і я пам'ятаю там Курчак і то, о, Коха.
і Сімагін, Сімагін, і Джозік Женя Захаров, там якийсь гіпер такий продаваємо. Тобто, так, це був збарняк, але це були необхідні такі речі для того, щоб потім переходити вже в такі площину, ну, галереї чи якихось таких вже по інтересах. Так, це були перші комерційні можливості, тому що продавати художники могли тільки через магазин художників. Магазин художників треба було пройти оце сито спілки художників, далеко не всі могли, далеко не всі хотіли. І тому ті от вернісажі, це було, ну, таке перша, напевно, можливість якогось комерційної реалізації. Ну, причому там, не, можливо, навіть не сильно і думали про гроші, просто показати себе. Ну, але ти міг показати широкому загалу. Ну, всі прийшли, от викладачі, от я студент, я свою там роботу, і от іде там, скажімо, там, медвідь. Виставка в Марії Сніжній так і називалась виставка продаж. І вони влаштували потім вже ж якусь напівголодь от продали. Чи... Ну це, по-моєму, було цього Захарова, була така гіпер і якби царатою так обтягнута. То Женя Захарова. То загалом вже розказував, що в цей час був великий попит на сексі, на публікації, на там якихось камасутри. Я пам'ятаю, що ти розповідав, що тут якесь було підприємство, що заробляло шалені гроші, продаючи біблію сексу, чи що? То було, називалося «Азбука секса», фірма була «Діалог». Вони всілякі там тексти, тобто без графічних навіть до саме. Називалася книжка «Азбука секса», заробили несамовиті гроші. Та які там «Нафтогаз України». Вони по пошті передавали, відправляли там 50 копійок переказ, там Новосибірськ, там Владивосток, ну по всьому Союзу. Нажили грошей немедленно. Ну не зорієнтувалися, так як час дуже динамічно тоді, то ж тільки совок вже розпадався. І вони вирішили другий тираж зробити, а вже на другий тираж вже все, вже картинки пішли, а вже без картинок вже не інтересно. А ти взагалі щось заробив на тій галереї? Ну, хоч раз. Пахову грижу. Що ж можна було заробити? Знаєш, як виставка Стаса Горського. Голі, босі, простоволосі, грошей немає. Вибило щось, світло вибило в мене. І заходить з вулиці жінка, якраз тільки починили електрику, заходить жінка якась з вулиці, дивиться на якусь роботу Горського. Каже, ну, скажіть, а скільки коштує? Кажу, от автор. Діти, що? І Стасик з голодухи, каже, 2000. Каже, дякую, і вийшло. Через 15 хвилин Горський каже, слушай, Жора, догони його, я погорячився. Я не знаю, хто це з вулиці, от людина з вулиці. Я, ну, от так от, так це було. Ну, і галерея існувала, допоки в нашому житті не пішла комерціоналізація. Тобто, коли газ коштував 3 карбовиці, електрика 15 копійок, тобто можна було, ну, за умовні гроші утримувати галерею. А вже коли, ну, понятно, вже коли вже там ТЗОВ чи мале підприємство, вже якісь податки, все, бюрократія вже почала їсти, і ти з кожним місяцем ти попадав, як кажуть, в просак. Ну, практично це саме, кажуть, і вбило дзигу, ну, стару дзигу, так? Тобто вони оренда, ТЗОВ і все решта, вони непідйомно було. А ти, Олено, продавала свої роботи тут в той час? Ну, я можу сказати, що коли я займалася іконами на шклі, то я був період, коли я отримувала всю родину, тому що коли не було, батькам не платили гроші, і тоді почала приїжджати сюди діаспора, і воно в мене вилітало як... Тобто, можна сказати, так я дуже добре заробляла, тільки було питання, що робити з тими грішми, які я заробляла. Тому що вирішити якісь проблеми глобальні в житті було просто неможливо, тому що дуже стрімко ситуація мінялася. Потім був цей період, коли гроші мінялися так само стрімко, як і ситуація, так? І ніколи не забуду, як хтось мені порадив вкласти гроші
ці холодильники до сих пір мандрують по цілій родині. Тобто, і хтось сказав, що на Персунківку привезли три вагони холодильників. Це був просто, справді, це був просто один з найкращих в моєму житті перформансів. Значить, треба було ходити в 6-й ранку, відмічатися в списку, щоб тебе не викинули, щоб ти міг допняти до того холодильника. І тоді я прочитала якраз Канеті «Товпа і влада», мені дуже класно зайшло в цих чергах на Персунківці, значить, за холодильниками. Ну, от якось так. Тобто, це, ну, це був сюрреалізм. Це був просто суцільний сюрреалізм. Тобто, заробляння невідомо чого, яке невідомо як, і потім куди з цим всім, от якось так. Жора, я тебе перервав, ти щось хотів ще сказати. Ні. Жора каже, що він не має що сказати. Я підозрюю, що він не говорячий. Він не говорячий. Якщо немає більше запитань, ми будемо потрохи завершувати цю сесію, бо це досить виснажливо для всіх. Але може хтось ще хотів би щось спитатись чи прокоментувати, то будь ласка. Є можливість така? У мене є запитання до Жоріка. Тобто, чи були взагалі якісь меценати Антоніна Демзюк до Георгія Косована? Питаюся, чи були якісь меценати в той час, тому що якось так принагідно випало, що я зустріла таку людину, під, чи високу, чи чоловіка, під назвою Ігор Погрібний, здається, так? Чи є він? Да, ну от Погрібний. Так, Погрібний, тому що я не почула цього прізвища зараз. Да, да, да. І от... він сказав, що він, власне, вів переговори тоді з Національним музеєм, ну, той, який не був Національний музей, тобто музей Леніна там і так далі, що він спонсорував активно власне, всю виставку і купував перші роботи, до речі, ягоди, значить, я розумію. Ну, значить, я за... ну, да, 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 да. Ігор Яковлевич Погрібний, направду, да, дійсно, це НДІ ВТБ, якось так дуже-дуже крепка абревіатура. І нас якраз, я з ним познайомився, якраз він мав стосунки до тої фірми «Діалог» з азбукою секса. От, і вони вирішили вкласти гроші якби в сучасне мистецтво. НДІ, то діалог. Ні, діалог, так. Да. І от я не пам'ятаю, як ми з ним познайомилися, і от якби я тоді там список, що, як і там бюджет. Якісь, і ми якісь гроші навіть від діалогу взяли, ну невелику суму, але якісь гроші взяли, щось навіть почали купувати. Відносно єдину виставку, яку профінансував НДІ ВТБ, це була якраз дефлорація, тому що ну, ясно, що на той час там заплатити за там перевозки там і таке інше. За труну, да, да, ну то ще те саме. Я точно не пам'ятаю, але по тих часах сума була приблизно там 5 чи 10 тисяч карбованців, ну не знаю, скільки тут на сьогоднішній день. Ну так, да. Ну коли вийшла стаття в газеті, не пам'ятаю, яка газета, М в квадраті, Мар'яна Руда, Мар'яна Чорна, з таким, що от комуняки, обалдівши вже навіть на сучасному мистецтві, хочуть заробити гроші і по карбованцю продають квитки. Так. І, ну, там такі, я зустрічаю Погрібного, він каже, ти читав? Я кажу, звісно, читав. Давай я опровержение. Ми ж до них не маємо жодного відношення. Я кажу, наше опровержение. Ти хочеш, щоб повністю замазатися? Ото єдине, що так. Да. Відносно ягоди. Ну, вже, як кажуть, діло пройшло, значить, да, Погрібний придумав якусь схему, я досі не можу збагнути. Вони придумали в кінці 80-х, ну, початок 90-х, що ми міняємо у трудящихся карбованці туди були, ми їх фіксуємо по курсу Нацбанка в доларах, і через 20 років ми віддамо вам доларами. Народ повівся. Вони орендували один стіл і два стільчики проти Вестбанку. Черга така стояла, що мама дорога. Я не можу, я не знаю, як вони викрутилися, як воно пройшло 20 років, як вони віддали гроші. Ну давали фітюлькіні, грамоти якісь, ве то саме. І грошей, ну дійсно, я тоді перший раз бачив, от мішки Кереме. Що вони з ними робили, не знаю. І от я в якийсь момент, вони, що типу там, а давай ми щось купимо.
Ну, понятно, по приколу, я до ягоди. І вони купили ягоди. Купили, причому от ягода, як сказав, от ціну, якусь так заоблачну, вони так заплатили. Ну, там легкий, там, звісно, дешевший, це саме, але то вже друге, то вже не до того. І потім погрібний створив фірму, страхову компанію. Страхова компанія, не пам'ятаю, як вона, в Вінниці вона. Да, ну, типа Райка пита. І базувалася вона на 17 вересня, гал, там, бут, щось таке. І я от до них приходжу. По коридору висить ягоди, я приймаю ягоди. Супер! Супер! Пройшло багато часу, і я якось там питаю, що молоде, картини. Вкрали. Ні, сильно повно. А Стрінкор, страхова компанія Стрінкор. Вона, напевно, теж збанкрутувала чи ще щось. І вони картини, він завіз в підвал до себе в хаті. І в нього з підвалу вкрали картини ягоди. Повірити тяжко. Принаймні він так стверджує. Да. 10-15 таких анбарняк. Анбарняк буде. Ну там, власне, мав бути повністю чорний живопис того першого періоду, я так, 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 що там взагалі ті страху будуть повністю. Причому, не дивлячись на налічя там пару мішків грошей, ягода відмовився. Декілька картин категорій не хочу продати, не віддам навіть. Ну, так, що так було, так. Ігор Яковлевич Погрібний, так, то він якраз навіть на афіші декларації там написано спонсор, там тра-та-та. Спонсор НДІ ВТБ, ну він не давав грошей, а дав гроші, от діалог дав гроші. От. Ми крутанули, що діалог дав, то Азбука Секса дала нам гроші на декларацію. Побачила, і він якось, знаєш, оскільки я не знала про існування того чоловіка взагалі. От. Ну і так, зухвало він сказав, ну там різні художнички, він вже ж там по-російськи розмовляє, тобто, якось, ну я їх фінансував, я так кого. І він каже, що фінансував виявляється декларацію, розумієш, там не він, а от діалог, ми просто крутанули. І ягоду він купував, ну тобто я взагалі була, чесно кажучи, в шоці, чоловік він такий, я не знаю, років 70. Ні, він можливо, молодший трохи, десь молодий, але суть в тому, він просто, як всі наші політики і прочі, він каже всю правду. Крім 5% правди. А вся суть в 5% правди. Я, власне, думаю, чому він купував ягоду і проче? Ну, то вже, як кажуть, оставимо для нащадків. Це ще кілька історій, треба антологію видавати. Історії від Косолана. Ну, то, що Азбука Секса профінансувала дефлорацію, це правда. Думаю, це якраз позитивна, хороша нота завершити нашу сьогоднішню розмову. Дуже дякую, Олено, за те, що прийшла. Дуже дякую. Thank you.